День новини триває. Команда «Фактів» та «Вікон» працюють зараз для вас. Із Харківщини до Росії змусили відступити ворожу батальйону тактичну групу, повідомляє Генштаб Збройних сил. За його даними, росіяни зазнали важких втрат. Ворог намагається продовжувати наступ, щоб встановити повний контроль на території Донецької та Луганської областей. Після спроб штурму в Рубіжному та Сєвєродонецьку до лікарні міста Новоайдар доправили майже 130 поранених військовослужбовців противника. На Луганщині і Донеччині збройні сили відбили 10 російських атак, знищили 12 танків, артилерійську систему. Також наші військові уразили літак, вертоліт, 6 безпілотників та крилату ракету. Один із бійців, який захищає Маріуполь, опублікував відео зі зруйнованим російськими окупантами містом. На кадрах видно тіла загиблих у дворах, розтрощені багатоповерхівки та пожежі. Місто не здається і продовжує бути українським, доки його боронять мужні захисники Маріуполя, доки не закінчиться останній патрон, написав боєць в офіційному телеграм-каналі «Азова». Напередодні заступник командира полку Святослав Паламар повідомив, що завод «Азовсталь» розбомблений і знищений практично повністю. Вони чекають своїх чоловіків. Далі історія про двох жінок, маму і доньку, які понад усе мріють знову обійняти свого азовця, розповідає Наталія Нечай. Ярослава та Настя захотіли зустрітися із нами самі. Найбільше їхнє прагнення зараз – врятувати Маріуполь і тих мирних, і військових, які там залишилися, витягти з пекла. Бо далі жити так, як живуть останні майже 2 місяці, не сила. Немає зв'язку з чоловіком, ну, рідними людьми. Дитина постійно питає про батька. Ну, таке. Мама з донькою – частина великої військової родини. Із Маріуполя жінки з дітьми виїхали за день до страшного 24 лютого, а чоловіки лишилися. Я дуже не пишаюся. Він у мене оптиміст. Він казав, мочим цих гадів, все добре, ми тримаємось. Кожного разу я чула слово «тримаємось». За увесь час війни з коханими зв'язувалися всього кілька разів. Я беру просто і пишу. Пишу свої повідомлення. Колись вони дійдуть. Час до часу від когось із побратимів, якому вдається зловити зв'язок, отримують дещицю інформації. Поранений. Виходить, 9 числа, ну, надійсно було від його братима відео, там, де він передавав, ну, щоб його відправили мені. А 11-го повідомив він же, цей ж хлопець, що він поранений у ногу. Як він там зараз, не знаю. Чоловік Ярослави теж поранений у ногу. І все одно йде у бій. Я сама готова їхати туди, брати автомат і їхати туди. Жінки сподіваються, що їхніх рідних врятують. Бо якщо вони тримаються так довго. Це живий приклад тому, що немає нічого неможливого. Наталія Нечай, Максиміліан Ільченко. Програма «Вікна», СТБ. Єдині новини. Через катастрофічну ситуацію у Маріуполі Україна спрямувала всі зусилля на організацію звідти евакуації. Сьогодні вдалося домовитися з окупантами про гуманітарний коридор для жінок, дітей, людей похилого віку. Вони мали зібратися у 2 точках о 14-й годині. Туди скерували 90 великих автобусів. До колони могли долучитися маріупольці на власних машинах. Чи вдалося вивезти людей зі зруйнованого міста, поки інформації немає. Окупанти з артилерії обстріляли Новодружеськ, містечко, що розташоване в притул до Лисичанська. Вогонь вели просто по житлових будинках. 2 з них зайнялися. Місто без газу. Під вогнем ворожої артилерії майже вся Луганщина. Гірське, Попасне, Сєвєродонецьк, Рубіжне. На Донеччині окупанти били по Авдіївці. Снаряди падали в центральних районах. У місті значні пошкодження інфраструктури, чимало будинків без електрики. По Миколаївщині вночі окупанти били й систем залпового вогню «Смерч», повідомили в оперативному командуванні «Південь». Руйнувань зазнали яхт-клуб, стоматполіклініка, інші об'єкти інфраструктури. Жертв серед цивільних немає. У Харкові внаслідок ракетного удару по житловому району Салтівка вчора загинуло 4 людей, 26 поранені. У міській раді підрахували, вже зруйновано 2000 багатоповерхівок, кілька десятків лікарень, понад 500 дитсадків та шкіл. За даними правоохоронців, від російських обстрілів на Харківщині загинули вже 560 людей, 26 з них – діти.
Ось тут на Салтівці вчора загинули четверо людей, ще 26 зазнали поранені. Це наслідок одного лише обстрілу, який тут, у найбільшому спальному мікрорайоні Харкова, щодня від ранку 24 лютого. Стріляли, що тут вчора вони дуже активно, іменно по Салтівці, іменно, наверное, в цей район. І з тої сторони, і з тої. У мене в домі дві квартири не стало. У підвалах цих зрешечених, почорнілих від вогню багатоповерхівок все ще живуть сотні людей. Мікрорайон Північна Салтівка вже давно передова. Без газу, світла, води і зв'язку. Почали спілкуватися навіть ті люди, які ніколи друг друга не бачили. Ось так тут виглядає сніданок. Нагріти на вогні води, поки не гатять, вже щастя. Беру тачку, їду на роднік, коли пуляють, падаю під бордюр. Сьогодні дощить, набирають воду в таз для всього підвалу. І бремся тут на скамеїчках, ноги моємо, вон тазик там з диркою. Кожен день, як положено, за собою вхажуємо. У гуманітарної місії, з якої ми раніше працювали лише на Донеччині та Луганщині, сьогодні 4 адреси на Салтівці. У нас басейн в цій школі, зимний сад. Наталя працювала в цій школі, тепер живе тут у підвалі разом із ще 15 людьми. А я зайшла сюди 24 февраля, 5:30 утра. Ще у березні тут ховалися понад 300 люду. Більшість вже виїхала. Самі зробили, що було. Сплять на ось таких ліжках, що їх спорудили зі шкільних парт та стільців. Харчі, ліки та воду привозять волонтери. На Пасху набори спроти були, консерви, колбаса, печення. Вийшовши з укриття, вдивляються у власні вікна, яких вже нема. І радіють, що стіни поки цілі. На Салтівці не всім так щастить. Ось цей снаряд, який летів, і ось цей угол, в цей угол влетів снаряд і вбив тут чоловіка. Він не встиг війти. Термоси нальємо. Старша на дворовій кухні Наталя готує на всіх 15-тьох. Заправку привезли для борща. Ну, от так і борщ з Теліполі. Попереду ще два підвали. Надовго волонтери не затримуються. Треба встигнути, поки тиша. Сьогодні ночі в 4 як почали. Ой, ще підскочили. Це укриття облаштували у тренажерці. До війни був зал. Ми тут поки ходіємо. Знаєте, як це називається зараз? Кремлівська дієта. На штангах тепер сушать речі. Під світлинами бодібілдерів вирощують цибулю до Великодня. Хотіли на вулиці посадити, а там стріляють. Приїжджати сюди волонтерам нині складно не лише через постійні обстріли. Не всі наважуються заїжджати на Салтівку. А й через те, що власний будинок Інни – крайній перед Кільцевою, перша лінія оборони. І вже давно потрощений. І ми сьогодні навіть туди не поїхали дивитись, панове. Так же, як є. Я вже сказала, якщо Північна Салтівка – це жертва, яку необхідно принести задля перемоги, ну що робити? Марія Малевська, Олександр Бринза та Ігор Тамбієв. Програма «Вікна», СТБ. Єдині новини. Від постійних ворожих обстрілів потерпають населені пункти, які опинились на лінії вогню на Запоріжжі. У містечку Гуляйполе прилетіла крилата ракета, яка зруйнувала кілька житлових будинків. Є поранені. Напередодні з окупованих пологів до Запорізької лікарні волонтери і надзвичайники доправили 12-річну Софійку. Дівчинка зазнала травм після ворожого обстрілу. Вона була травмована ударною волною відзривом. У неї є сотрясіння внутрішніх органів, тупа травма, але пошкодження внутрішніх органів і костної системи в неї нема. Нині у дитячій лікарні четверо скалічених росіянами малюків. Медики кажуть, їхньому життю загрози немає. Від початку повномасштабної агресії тут надали допомогу майже 30 дітей. Українська розвідка, повідомляє, Путін збирається провести примусову мобілізацію на окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей. Спочатку росіяни планують влаштувати псевдореферендум, щоб легалізувати окупаційну владу. Напередодні так званого голосування вони збирають особисті дані жителів, начебто для отримання гуманітарної допомоги. Після цього ФСБ має намір примусово мобілізувати українців на найгарячіші ділянки фронту для штурму позицій Збройних сил. Такі військові плани росіян, за даними нашої розвідки, провалилися на території так званої ЛНР. Москва вже розпочала чистки керівників квазі-республіки. ФСБ заарештувало самопроголошеного міністра внутрішніх справ Ігоря Корнета. За даними ГУР, він перебуває в СІЗО Ростова-на-Дону.
Батьки російських загарбників називають своїх синів спонсорами і закликають їх мародерити на повну. Служба безпеки України перехопила розмову російського солдата, який зараз стоїть під Харковом. Військовий скаржився батькові, що не отримує обіцяної зарплати, на що той наказав йому красти генератори в українських автомобілів і надсилати їх додому. Мой спонсор должен нарубить бабла и приехать домой. Разбирайте Мерседесы, у них запчасти дорогие. Лексусы, Мерседесы. Да, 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 я вот на эту тему думал. Мерседесы, Лексусы, вся хуйня. Да, мы тут видели Аудюхи, тут и Мерсы видели. Хорошие, да. Но только наши, как только командиры видят такие тачки, они либо их себе и катаются на них, или расстреливают из автоматов. Шарль Мішель, президент Європейської ради, вперше від початку війни прибув в Україну з неанонсованим візитом і відразу вирушив до зруйнованого окупанта міста Бородянка на Київщині. Він опублікував зворушливе фото з місцевими жителями і написав у Твіттер: «Історія ніколи не забуде воєнних злочинів, які були тут скоєні». Опісля Шарль Мішель вирушив до офісу президента на Банковій. Його зустрів Володимир Зеленський. Ключова тема зустрічі – санкції проти Росії, а також оборонна та фінансова підтримка України. Обговорили і відповіді для анкети, які Україна вже надала для майбутнього вступу в Європейський Союз, повідомили в прес-службі президента. У Львові вимушені переселенці вже поселяються до модульних будинків. Загалом містечко розраховано на 350 осіб і вже заселено більш як наполовину. Тут є сім'ї з дітьми, літні люди, студенти з усіх регіонів, де точаться бойові дії. Один модуль вміщає 3-4 людини. У них є душові, туалети і кухня. Директор школи нам запропонувала, і ми согласилися. І сьогодні переїхали. Все непогано, мені подобається і місто ваше тут перший раз, тому мені дуже подобається. Від початку повномасштабного вторгнення Росії Львівщина прийняла найбільше біженців – понад 300 тисяч. Наступного тижня заплановано відкриття ще двох таких модульних містечок. Ну, а в Дніпрі працевлаштовують вимушених переселенців на роботу. До місцевого комунального електротрансу вже вийшли 24 працівники. Тепер трамваями кермують водії з Харкова, а квитки продають переселенці з Херсона. До підприємства готові набирати ще людей, бо 70 дніпрян, які 2 місяці тому працювали тут, нині боронять країну в лавах Збройних сил. Початок вашої роботи о 13 годині 17 хвилин і кінець вашої роботи 19 годин 10 хвилин. Зрозуміло. Диспетчерка трамвайного депо дає настанови новій кондукторці. У рідному Херсоні пані Анжела керувала виробництвом. В місті Херсоні у мене своє виробництво, я там директор. Здесь пришлось осваивать новую для меня профессию – кондуктор. До Дніпра 55-річна Анжела Тарасенко приїхала у досвіта 24 лютого. У місті мала ділову зустріч. Та коли Росія вдарила по українських містах ракетами, додому вже не повернулася. Нині в окупованому Херсоні залишилася її родина. Бізнес довелося закрити. Прямо на в'їзді в моє підприємство організований блокпост російський. И все прекрасно понимают, что если запустить предприятие, то оно будет работать не на благо наших, а на благо оккупантов. Житло у Дніпрі Анжелі допомогли знайти знайомі. Жінка вже встигла попрацювати і прибиральницею, і консьєржкою. Та коли дізналася про роботу кондукторкою, пішла без вагань. Нині, каже, найтяжче вставати рано на зміну і запам'ятати всі зупинки. Есть люди, которые с пониманием относятся, что человек не местный, а есть такие, которые прям в упрек, какой из тебя кондуктор, если ты не можешь посоветовать, на какой станции выйти, куда нам пересесть. А це 29-річний Владислав. Чоловік 8 років пропрацював водієм трамваю у Харкові. Та росіяни бомбами за кілька днів знищили всю транспортну мережу міста. Вже і сіть була побита, і рельси містами побиті. Тролейбусна сіть теж фактично вся була розрушена вже. На початку березня Влад переїхав до Дніпра. Його мама та бабуся залишилися у Харкові. Тепер він водить трамвай та фінансово допомагає своїм рідним. Різниця, в принципі, небольша, ну, тут.
Тут Дніпрі більше. Да. Сім'ї своєї хоч як-то, хоч відсюди можу хоч чим-то допомогти. Дніпровський електротранспорт вже влаштував на роботу 24 вимушених переселенця. Це водії трамваїв та тролейбусів, електромеханіки і кондуктори. Людей беруть як за трудовою книжкою, так і укладають контракт. Тих, хто потребує житла, розселяють у гуртожитку. Та на підприємстві і досі нестача кадрів, адже до лав ЗСУ пішло 69 співробітників. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», єдині новини.